Виставка побудована на сексуальності. Зататуйоване голене тіло, пристрасно роздерта спина, звабливі пози – це не портрети людей, це відтворення людського розвитку. В авторській уяві народилися чуттєві тварі. Поняття «твар» оно в себе включає… Это может быть и человек, это может быть животное, это может быть растение, это может быть сущность, это может быть все то, что, во что вложена энергия. То есть само по себе понятие «тварь» не является негативным, оно наоборот несет жизнь. Початок зародження життя у роботі кенгуру. Митцю позувала його подруга Настя. Женя позвонив, сказав, треба, давай. Це вже не вперше, ну якби, ню вперше позувала. Не думаю, що це якесь вульгарно, це стан, це є, це все відверто. Усі роботи ідейно скільцьовані. На полотнах процес стосунків від першого сексуального досвіду і до народження дитини. І далі по колу. Дуже цікаво, дуже загадочно. Сразу возникает много вопросов, и это очень хорошо. Вот когда ты стоишь перед работой, и тебе непонятно, когда ты начинаешь думать головой, а почему, а как, а зачем, хочется, может, даже подойти к автору, спросить, а почему так, а почему маски, а почему цвет такой. Это на самом деле очень здорово. Поміркувати над людською природою у чуттєвій атмосфері охочі зможуть протягом місяця. Саме стільки діятиме виставка «Тварі». Если будет возможность у кого-то прийти завтра, кому будет интересно, когда здесь будет меньше людей, и лучше прийти это днем, когда здесь еще освещение дневное, побыть здесь, постараться минут 12 одному, можно прослушать вот этот весь цикл. Все звуки, они соединены с работами, это можно будет проследить. Світлана Литвак, Роман Буша, Віка Новини.